Доброго вечора усім, хто щойно до нас приєднався у прямому ефірі «Тема дня». І сьогодні будемо говорити про те, як і де зараз навчаються учні реорганізованої школи мистецтв імені Ігоря Герети. У нашій студії Ольга Пухиляк, начальник управління освіти Тернопільської міської ради. Кажу вам доброго вечора. Доброго вечора, і, власне, шановні телеглядачі. Розпочнімо розмову після короткого відеоматеріалу, де, власне, короткий дайджест і передісторія того, як відбувалися події щодо реорганізації школи мистецтв. Новий навчальний рік. Колись 21-ша школа в Тернополі розпочала з новим статусом та назвою. Тепер на проспекті Злуки, 51, знаходиться Тернопільський ліцей номер 21. Спеціалізована мистецька школа імені Ігоря Герети. Нагадаємо, попри численні весняні акції протесту, частини педколективу та деяких батьків, учнів школи на Медовій, депутати обласної ради вирішили таки реорганізувати експериментальну школу мистецтв шляхом її об'єднання із 21-ю. Після злиття двох закладів тепер тут навчається 721 учень, третина – учні мистецького спрямування. Наразі школа-ліцей без директора. Конкурс на заміщення його посади ще триває, однак навчання попри це розпочалося повноцінно. Сьогодні був перший робочий день. Звичайно, що було всім важко, тому що дітки прийшли, не знають, що добре наш заклад, вчителі, але як ми бачимо, що колективи дуже швидко об'єднуються, як вчительські, так і учнівські, і знаходять спільну мову. Аби створити належні умови для всіх учасників навчального процесу, об'єднаній школі було виділено біля 3 мільйонів гривень, каже вже колишній директор 21-ї школи Наталія Секелик. Протягом 2 місяців, липень і серпень, у нас відбувалися тут ремонтні роботи. Перегороджений повністю весь вестибюль, і тут створено для тих дітей, для їхніх мистецьких занять, створено 4 кабінети. Крім того, ще є 3 невеличкі кабінети теж на першому поверсі у правому крилі, це для мистецьких занять. 1 хореографічний зал ми додатково ще зробили. І обладнали, і обладнають вони саме вже для себе зал для художнього мистецтва. Ну, крім того, в нас є ще спортивна зала, є актова зала, є спеціальна танцювальна зала. Щодо ремонтних робіт, то крім вестибюля ще зроблено повністю ремонтні роботи у їдальні, в харчоблоці за рахунок підприємця і в самому залі за рахунок коштів міського бюджету. І все обладнання в їдальні теж замінено на нове. Це плити, холодильники, жаровичні шафи, мийки всі, витяжка, все це теж замінено. А для дітей, для тих, що до нас прийшли із школи мистецтв, ми обладнали 12 навчальних кабінетів, тому що прийшло 12 класів, на паралелі по одному класу і 2 дев'ятих класи. Але для того, щоб їм там створити комфортні умови, то потрібно ще було здійснити ремонт системи опалення. Так, опалення замінене повністю, все по стояках у 12 навчальних кабінетах і в 14 маленьких кабінетах, котрі пов'язані з тими великими, і в їдальні теж повністю замінене опалення. Окрім того, облаштували внутрішній двір школи газонами та бруківкою. Додають, таких одночасних оновлень в школі не бачили дуже давно. Що ж до організації навчального процесу, то всі групові заняття дітей проходять в об'єднаній школі на проспекті Злуки. За винятком деяких індивідуальних занять, які проводять в старому приміщенні на Медовій. Ці класи з 1 по 11, наші школи мистецтв, вони зараз навчаються тут в загальному колективі. Питання стоїть індивідуальних занять. Це ми зараз з викладачами мистецького циклу обговорюємо на нарадах, як ми нам правильно скласти розклад, щоб всі помістилися. Звісно, ми робимо акцент, щоб всі дітки були в одному приміщенні і щоб не було цих незручностей. В кожному класі в нас є по 3 класи паралелі. Це 1-й А, Б – це колишні 21-ї школи, і В – це наш мистецький клас. Ми працюємо, починаємо працювати за тими ж робочими навчальними планами, які працювали на школі мистецтв. Звісно, вони трошки удосконалені, трішечки змінені, але в основному ця база, якийсь цяк залишився з школи мистецтв. Нагадаю, що 1-4 класи, початкова школа, навчалися, діти отримують всебічний розвиток. Вони мають і ритміку, і образотворче мистецтво, і навчання музичної грамоти, окрім загальноосвітніх основних предметів. З 5 по 9 клас функціонують вже профільні відділи. Наразі в нас функціонує музичний відділ, хореографічний,
музичний та художній. Також у нас в перспективі є бажання також театральний, оскільки багато запитів і дітки, і батьки питаються, тобто це на часі. Самі учні колишньої школи мистецтва, тепер ліцею номер 21 спеціалізованої мистецької школи імені Ігоря Герети, кажуть, звикають до нових приміщень і більшого колективу. Зараз у нас нові класи, нас трішки переформували класи, прийшли навіть деякі новенькі. У нас старі вчителі є і деякі уроки вчать вчителі з 21-ї школи. Дивно, було страшно спочатку, але зараз вже поступово все налагоджується і стає все добре. Деякі діти пішли, тому що їм незручно добиратися з різних куточків Тернополя. І до нас прийшло також двоє людей. Мені зараз дуже подобаються наші зміни, тобто в нас більші класи, більші приміщення, нові люди, знайомі, набагато цікавіше стало. А в новій школі, звісно, багато плюсів, тому що є свій спортзал, є своя їдальня, свої більші класи, більша площа просто, танцювальні зали. З добиранням до школи так, як було, тому що я живу за містом, мені якось і так було б. Хоча мені здається, що мені трошки ближче навіть їхати сюди. Багато дітей, з ними треба познайомитися, хочеться якось наладити контакт, подружитися зі всіма. Тож, як ми зрозуміли із сюжету і мали інформацію з рішення сесії Тернопільської обласної ради, що діти, які навчалися в колишній школі мистецтв імені Ігоря Грети, тепер навчаються в 21-й школі Тернопільській міській на Злуки. Чи всі діти перейшли? Тому що 350 учнів було в колишній школі мистецтв. Скільки дітей перейшло в 21-ю школу? Однозначно, ми чули із сюжету, діти про це говорили. Не всі учні перейшли. Однозначно, найголовніше. Інша причина – це місце розташування закладу. Багато дітей було, проживали і проживають в центральній частині міста і, відповідно, забрали документи. Документи, особові справи забрали ще з кінця поточного навчального року, з травня. Деякі учні вже вирішили, рішення прийняли остаточне на рівні серпня. І 210 учнів з колишньої школи, обласної експериментальної школи мистецтв, перейшло в новостворений заклад. Ми реорганізовували даний заклад в рамках нового закону України про освіту, відповідно до реформи. І, як на мене, це ліцей Тернопільський номер 21, експериментальна школа мистецтв імені Герети. Оце то новий заклад, елітний заклад, поки що це тільки на папері, який створений от зараз на перспективу. Дуже хочеться, щоб він запрацював, власне, і на практиці туди йшли діти з інших шкіл, не тільки міста Тернополя, а й з навколишніх сіл. Мені дуже приємно, відрадно чути в сюжеті думки, висловлювання учнів вже теперішнього нового закладу, які, умовно кажучи, минулому році ще навчалися в школі мистецтв. Все зробимо для того, щоб дітям було цікаво, комфортно, щоб давали вчителі якісні знання, і вони закінчили, власне, вже новостворену школу, ліцей, з відповідними знаннями, вийшли людьми з великої літери. Бо місія вчителя – навчити, виховати і випустити в життя людину. Дуже правильно я розумію, що в 21-й школі будуть класи звичайні, так, загальноосвітні і з мистецькою складовою. Однозначно, так було сплановано. І так учні, які вчилися в 21-й школі за відповідними програмами, будуть продовжувати навчання і старалися по максимуму зберегти ті напрацювання, які були в школі мистецтв. Говорила заступник директора школи мистецтв, яка відповідно працювала в тому закладі, про те, які залишили. Це для учнів, першочергово, можна говорити, 5-9 класів, отак три відділення, три напрямки – музичний, художній і хореографічний. А починаючи з початкової школи, ми знаємо, що відповідно до нового закону України про освіту, всі перші класи без винятку, незважаючи на статус і на профіль, вчаться за новим держстандартом. Тут важливе було запитання, що піти в перший клас в школу мистецтв не можна було, не тому, що її реорганізували, а тому, що в перший клас можна піти лише в загальноосвітню школу, а вже потім перейти в школу мистецтв, тобто з цією складовою. На перспективу, і мова йде про і старшу школу, де будуть профільні класи. А є цього
року вже діти, які вирішили, тобто, як вперше йти в школу мистецтв, але вже в 21-ту школу, тобто, скажімо, 5-й клас, наскільки я розумію, мав би так виглядати, дійшли до школи мистецтв і вже вступили в цей клас в 21-ту, а не на медовій 5. Ну, однозначно, діти прийшли, вибір свій зробили. В межах кожен клас практично, по кількості учнів, я можу сказати, не тільки 5-го, до 9-го, в межах 20 учнів. В 10-му класі всього-навсього школи мистецтв перейшло 10 учнів, але ми не об'єднали, 21-ї школи колишньої є 26, ми не могли зробити таке об'єднання, тому що діти до 10-го класу вчилися за відповідним напрямком, тому ми зберегли цей клас. І, відповідно, він буде працювати за тим напрямок, який обрали п'ятих-дев'ятих. Один із них. Вони, скоріше всього, оберуть музичний напрямок. Ну, власне, щодо програм роботи ми поговоримо пізніше, тому що є вчителів тих, які не прийшли працювати в цю школу, і в батьків тих дітей, які не віддали дітей навчатися далі в 21-ту школу. Є також запитання, які ми почуємо пізніше, але щодо приміщення на Медовій 5. Ми знаємо, що до цього часу балансоутримувачем цього приміщення колишньої школи мистецтв імені Ігоря Грети була Тернопільська обласна рада, а, власне, розпорядником коштів на утримання цього закладу було два управління – управління освіти та управління культури Тернопільської обласної державної адміністрації. Що з приміщенням на Медовій 5, в чиїй власності та в чиєму користуванні, ми запитали заступника голови Тернопільської обласної ради. Давайте почуємо. Громадськість слідкувала, що впродовж, скажімо, півроку, фактично кожна сесія Тернопільської обласної ради, вона вносить корективи в рішення по школі мистецтв. На даний час, наскільки розуміємо, що процедура, скажімо, якраз передачі майна, але це майно передається у позичку користування якраз створеної, новоствореної школи ліцею імені Герети, 21-та школа, і вони будуть користуватися на даний час, зараз є рішення до 31 серпня 2019 року. Тобто це є власність обласної ради, ми будемо бачити, як місто проводить навчання, які створені гуртки, які створені умови для саме викладання мистецького компоненту. От і в подальшому будемо, оскільки в нас програма діє до 20-го року, ми будемо розглядати питання і фінансування мистецької складової, і також приміщень для наших дітей. Тобто приміщення на Медовій 5 зараз у власності обласної ради, але в користуванні міської, правильно? Так, воно зараз у власності обласної ради, балансоутримувачем є управління майнового комплексу обласної ради. І воно буде на правах позички передано місту для навчання. Зараз що там відбувається, чи ви знаєте? Ну, я думаю, що мав би відбуватися навчальний процес, це вже більше зараз компетенція УЗМК і міста, підписання договорів і так само розміщення саме тих дітей, тих спеціальностей, які там вбачає за правильне керівництво ліцею. Щодо фінансування, ви кажете, що програма діє до 2020 року, тобто які кошти передбачені? В даному випадку на рік, відповідно до програми, передбачається близько 8 мільйонів на мистецький компонент. Тобто обласна рада не відмовляється від цих зобов'язань своїх, і до кінця року, ну так, якщо по пам'яті, десь ще близько 3,5 мільйонів є на забезпечення мистецького компоненту. Але ми повинні розуміти, знову ж таки, що процес реорганізації шляхом приєднання, він тягне за собою саме якраз виплату компенсацій, заборгованості і вихідних, і так далі, і так далі. Тобто це значні суми. І думаю, що за поданням міста будуть вноситися певні корективи, і ми будемо відповідно реагувати. Яке у вас бачення, що буде після 2020 року, коли ця програма фінансування школи мистецтв завершиться? Ну, знаєте, тут складно казати про це, але оскільки обласна рада брала на себе певні зобов'язання, ми також будемо і вимагати певні зобов'язання від міста, і будемо дивитися, наскільки є співпраця, наскільки ця школа буде відповідати статусу інтересів області, тому що ми все-таки зацікавлені, щоб ці діти в школі за кошти обласного бюджету навчалися діти з області, не тільки міста Тернополя. І тому, звичайно, ми будемо моніторити, вивчати і думаю, протягом другої половини 2019-го і протягом 2020-го року це буде писатися нова програма,
чи нові угоди будуть укладатися з містом, і на цих підставах будуть вже голосуватися, виділятися ці кошти. Власне, кілька запитань до вас у нас виникло після інформації від пана Любомира про те, як використовується приміщення. Приміщення обласної ради, але в користуванні вашому. Вашому – це управління міської ради, управління освіти, чи, власне, в міській раді і не в вашому управлінні? Чи там зараз перше, що хочу доповнити, на рахунок фінансування. Хочу сказати, що всі попередні роки, коли ще статус обласної експериментальної школи мистецтв був, міська рада співфінансувала дану школу. Крім державної субвенції, обласного бюджету, міська рада теж вела співфінансування. До сьогоднішнього дня всі домовленості, що стосовно міської ради, виконані. На рахунок приміщення ми старалися по максимуму створити матеріально-технічну базу на базі 21-ї школи, відкрити 4 кабінети, там є спортивні зали, є можливість займатися післяурочний час на базі 21-ї школи. Поки що розглядається питання, що деякі мистецькі гуртки, учні ліцею, школи мистецтв будуть займатися після уроків в даному приміщенні. Це тобто коли... поки що воно не використовується? Тому поки що не використовується, наскільки я знаю. Там далеко не зроблений ремонт, не підготовлене приміщення, так, як підготовлені приміщення наших міських шкіл. Тому це питання ще відкрите. Тобто, але ви розглядаєте, як якийсь з гуртків там буде так відбуватися? Я хочу сказати, використовуватися, що... як для навчання так буде це? Рядом біля приміщення школи, ліцею номер 21 з Луки є приміщення наше, міське Довженка, де можна використовувати для хореографії, це є школа художнє, де можуть займатися діти. Але ще раз наголошую, що ми по максимуму створили умови, власне, на базі 21-ї школи. Щоб діти не їздили. Щоб діти не їздили. Тому що, як на мою думку, учні перших-четвертих класів, це взагалі, мені здається, мова не може бути про те. Це незручно і не дуже просто буде діткам добиратися. Вони будуть мати всі умови для того, щоб займатися в школі номер 21. Тобто інструменти музичні вже перевезли. Частину перевезли. Такі, як фортепіано, ще не перевезені, але ми над цим працюємо. Клас для хореографії можна облаштувати 21-й чи вже облаштований? Він вже облаштований. Хочу сказати, що в даному закладі два великих спортивних зали для старшої школи і для початкової. Відповідний навіть два зали для хореографії. Музичний зал, ми називаємо його актовий зал, де зроблені ремонти. І, власне, десь наголошувалося, вже в столові відповідні ремонти зроблені були і створені нові кабінети. Так що учні, які прийшли в школу мистецтв, могли вже за тих два дні побачити відповідні позитивні зміни. Наші журналісти сьогодні були на Медовій 5, там нам не дозволили знімати, тому що кажуть, що навчальний процес не ведеться. Поки що ви кажете, тому що там не облаштовано, потрібні ремонти, але ви розглядаєте як заклад для навчального процесу приміщення на Медовій 5. Висловлюють думки педагоги, керівництво колишнього даного закладу школи мистецтв про те, що на перспективу десь мали би можливість і там займатися. Я вже чергове наголошую на тому, що ми максимально створили умови в 21-й школі. Так, тому що є багато запитань, як будуть використовувати це приміщення, тому я ще раз запитую про те, чи ви чекаєте, щоб розробити ремонт і там потім дітей навчати, чи поки що не використовувати? Ми реально дивимося на речі. Я хочу сказати, що ми створювали протягом літнього періоду ми працювали для того, щоб відповідні і кабінети, і спортивні зали прийшли діти, і там все зроблено. Суто управління освіти і науки, міська рада не розглядало це приміщення, де на Медовій, де вчилися учні школи мистецтв в минулих роках. Тому я не можу навіть говорити про це приміщення. Ми там кошти обласна рада не давала на ремонтні роботи. Я вважаю, що взагалі дітей треба навчати і виховувати естетично. І вони в відповідному приміщенні мають займатися. Я не хочу аналізувати, але я мала можливість побувати в тому приміщенні. І, власне, я переконана, яке знаходиться на Медові, ну, далеко не готове для того, щоб там займалися діти. Власне, щодо коштів, які каже пан Любомир Крупа, що будуть виділятися, чи вже
вже виділені. Якщо ми говоримо про цих 3,5 мільйона, де він зазначив, що ще будуть до кінця року, це ті кошти, за які ви зробили ремонт, вони вже виділені, чи це ті, які ще мають виділити для... Спасибі за запитання. Хочу сказати, що на сьогоднішній день, бо я привикла говорити по факту, обласна рада, дякуємо їм за те, виділила 500 гривень на капремонт приміщення школи 21. Крапка. На сьогоднішній день ще абсолютно жодних грошей на фінансування мистецького компоненту з обласної ради не виділено. Є обіцянки? Побачимо. А власне, що з педагогічними працівниками, яка ситуація склалася, ми подивимося за кілька хвилин, тому що, власне, сьогодні відбувалося судове засідання, де деякі працівники подають позов до управління культури та атестаційних комісій щодо, як на їхню думку, незаконного позбавлення їх статусу вчителя першої категорії. Власне, яка ситуація з педагогічним колективом, дивимося далі. Сьогодні зібралася я і мої колеги в зв'язку з тим, що мене та Шевчук Ліляну Арсентівну, Пухонського Володимира Степановича неправомірно позбавили звання старшого вчителя. Відповідно, я і Ліляна Арсентівна Шевчук подали позов проти Тернопільського обласного управління освіти, атестаційної комісії третього рівня та Тернопільської обласної школи мистецтв в зв'язку з тим, що нас було неправомірно позбавлено старшого вчителя. Чим аргументувала атестаційна комісія третього рівня, чому нас позбавили? Провина не ваша, ви відповідаєте займаній посаді. Єдине, що управління культури не мало права атестувати, так як ви вчителі загальноосвітнього закладу, але не мистецького. Коли я запитую, в чому моя провина, ну, вашої провини немає. Так, атестували вчителів на присвоєння звань старший вчитель-методист з 2011 року. Тобто ми бачимо явне правопорушення щодо що і зі сторони управління освіти, щодо і з управління культури, що не вияснено, хто має нести за це відповідальність. І голова обласної адміністрації покарали людей, які зовсім не винні в тому, як вони могли такі правопорушення пропускати стільки років. Фактично, це два управління в одній адміністрації. Як таке могло статися, не знаю. Ну, в принципі, відповідно до типового положення працівників освіти, ми звертаємося до атестаційної комісії, до голови атестаційної комісії. Що ми і зробили? Ми не вправі вирішувати, чи повноважна та комісія нас атестовувати, чи ні. Це вже рішення вищестоящих отих комісій третього рівня. Ми звернулися до голови атестаційної комісії, а куди вже далі пішло, це вже нас не стосується. Але бачимо, що покарали тих, що стоять найнижче. На сьогодні у мене є дані, що більше 35 вчителів звільнені. Наказом директора звільнено 35 вчителів. Це і викладачі-методисти, і вчителі-методисти. Це старші вчителі, це вчителі вищої категорії. Тобто фахівці, які мають високий клас професіоналізму. Власне, ситуацію щодо педагогічного колективу ми попросили прокоментувати начальницю обласного управління освіти та науки Ольгу Хуму. Давайте почуємо, що вона каже з цього приводу. Що стосується, власне, звільнення педагогічних працівників в школі мистецтв, якщо взяти згідно статуту даного навчального закладу, він повністю був підпорядкований управлінню культури. І педагогічних працівників призначав і звільняв керівник даного навчального закладу. На сьогоднішній час жоден педагогічний працівник в управління освіти не звертався щодо працевлаштування в будь-який інший навчальний заклад чи міста Тернополя, чи Тернопільської області. Знаю, що десь є певні питання, то вони звертаються в міське управління освіти і науки, тобто в першу чергу вони забезпечують робочими місцями тих педагогічних працівників, які звільнені зі школи мистецтв. Близько 30 було скорочено таких працівників. Якщо би звернулися, чи є в управлінні освіти обласної державної адміністрації місця, щоб їх працевлаштувати? Будемо шукати, адже на території міста Тернополя ми маємо і обласні заклади освіти, хоча це інтернатні навчальні заклади, але ми зможемо також десь частково допомогти і, якщо потрібно, надати робочі місця. Щодо навчального процесу, чи має право управління освіти в області
області, піти подивитися, що відбувається на Медовій 5, що відбувається в 21-й школі, чи є ця мистецька складова, чи це не ваші повноваження? Що стосується мистецької складової, ці повноваження повністю має управління культури, адже вони за цим слідкують, знають більшу частину тих предметів, яка повинна бути в даному навчальному закладі. Хочу зазначити, що програму, навчальний план, який складався для цього навчального закладу, ми десь працювали спільно, ми надавали свої рекомендації, але вже, скажімо, чистий оригінал даного навчального плану нам, на жаль, ніхто не показав. Чи були прислухані до наших пропозицій і, власне, зауважень до навчального плану, чи зробили по-своєму, як вважали за потрібне у даному навчальному закладі. Ми мали розуміти, що викладачі, які читали мистецькі дисципліни, не обов'язково мають бути керівниками гуртків, де неодноразово наголошувалися. Тобто, якщо це спеціалізований заклад, він має мати і відповідні години, не тільки гурткової роботи, а, власне, і відповідні години під час навчального процесу. Те, що стосується мистецької складової, зрозуміло, ті кошти, які були виділені Тернопільською обласною радою на фінансування мистецької складової, сьогодні, власне, і передається місту Тернополю для того, щоб можна було забезпечити заробітною платою мистецьку складову. Власне, ми знову почули про гроші, але знаємо вашу відповідь, що поки що гроші не надійшли. Але щодо викладачів, скількох ви працевлаштували в 21-й школі з колишньої школи мистецтва? Перше, що я хочу сказати, що це логічний природній процес. Учнів в мистецькій школі було 350, перейшло в 21-ю школу 210. І, відповідно, зменшилося навантаження, відповідна мережа і, власне, кількість вчителів повинна була зменшитися. Я неодноразово на зустрічах з колективами і школи мистецтв, і 21-ї говорила про те, що якщо вчителі, які будуть скорочені, мають потребу працевлаштуватися, мають відповідну кваліфікацію, є з вищими категоріями методисти, ми мали таку можливість, бо вакантні посади деякі директори подавали інших шкіл. На жаль, жодна людина, жоден педагог, директор не підходив до мене з тим, щоб їх працевлаштувати. На сьогоднішній день, наскільки я знаю, заяви на призначення в новостворений ліцей, школу експериментального мистецтва імені Грети, написали заяви 28 викладачів, педагогів з мистецьким напрямком викладання і, відповідно, в межах 20 педагогів, які читають загальні дисципліни. Тобто є такі, які не перейшли, тобто це ті, які не написали заяву. Якщо ці 30 людей, як зазначила, в принципі, Ірина Ленько, з її слів, потім захочуть працевлаштуватися в інших закладах освіти міської ради, чи матимете ви можливість комусь допомогти з працевлаштуванням? Хотілося, щоб вони прийшли до 1 вересня. Я, власне, вчасно говорила про це, бо у нас були вакантні посади. Ми могли їх працевлаштувати. На жаль, вони не прийшли. Не знаю, в чому причина. Ми вас почули. В нас ще був коментар і бачення колишньої голови батьківського комітету Тетяни Цаволик, яка говорить, чому вона свою дитину не віддала 21-ю школу, але ми не маємо часу, тому я прокоментую, власне, її бачення, яке дещо також на фоні того, що сказала пані Ольга Хома, що не бачили навчальних планів і, в принципі, не впевнені в тому, що діти, що є уроки хореографії, що є уроки музики, так, як було в школі мистецтв. Тому деякі батьки через це не дали дітей в цю школу, а в якусь, напевно, ближчу, тому що не впевнені в цій мистецькій складовій. Чи є навчальні плани затверджені і чи є уроки не гурток, а урок хореографії, музики? Є відповідні музики. Навчальні плани, програми, згідно яких ми будемо працювати, відповідно до наказу Міністерства освіти і науки стосовно таких закладів з мистецьким напрямком. І відповідно до цього ми там 12 педагогів працевлаштували. І плюс ми рішенням сесії міської ради відкрили ще 9 додаткових ставок гурткової роботи. Тому однозначно напрямок буде збережений, він вже збережений. Будемо відповідно працювати з учнями в різних напрямках, які сьогодні були озвучені. І вони будуть уроками, не вони гуртками, будуть а уроками. Будуть і уроками, і будуть гуртками. Учні будуть працювати і під час уроків, і будуть працювати після урочний час займатися. Результат побачимо згодом. І, власне, атестат вони будуть отримувати як так
такий, що дозволяє працювати і десь навчатися далі в мистецьких закладах. Так. Тобто буде з словом мистецька складова. Так, звичайно. Ну, власне, це важливо, що ми хотіли почути. Власне, з 350 учнів лише 210 перейшли в оновлену, скажімо, школу мистецтв на Злуки у 21-й Тернопільській школі. Власне, будемо стежити, як будуть відбуватися уроки, як буде складатися доля вчителів, які раніше працювали в школі мистецтв. Це була програма «Тема дня». Кажу вам до побачення. Зустрінемося завтра у цій же порі. І на все добре.